нас наш підрозділ служив разом з нами нова Ташковка Луганської області. Потім ми прийшли далі служити в Авдіївку. Він був дуже чемна, добросовісна людина, вічлива. Його поважали як старші офіцери, старший офіцерський склад, так і само його підлегли всі. Такого не було, що він сказав, не можу, немає часу, піду жди. Він завжди знаходив для кожного підлеглого, для кожного командира якусь хвильку, одну, дві, щоб уважити, зробити те, що необхідно, хто звертається з якоюсь допомогою, щоб це питання вирішити. Ніколи він нікого не оставляв ні в біді, ні в проблемах, постійно не були ним вирішені. Він є дійсно настоящий герой нашої незалежної України. А праведник що учинив Господь у храмі своєму, святому Господь на небі престол його, очі його споглядають на бідного повіки його, дізнають синів чоловічих, Господь дізнає праведного і нечестивого, хто любить неправду, ненавидить душу свою.